партнер проекту КНАУФ. Максим, пам'ятаєте перший день війни? Дуже добре пам'ятаю, це була розгубленість, це був, напевно, більше було розгубленості, чим страху, бо не розуміло тоді, що це є. І пам'ятаю дуже добре, коли всі вийшли на вулицю і почали робити смузі. Зразу почали люди робити смузі, вийшли з будинків. Частина людей від'їжджала з дітьми, частина, що залишалася, робила коктейлі. І це був такий перший день війни. І був якийсь адреналін, був якийсь драйв, і було розуміння, що щось треба було робити. І от ми думали, що робити, і рухалися в цьому напрямку. Попробуємо вас познайомити з тим, що ми будемо робити. Це Олексій, це мій колега, товариш, побратим. Ми разом з першого дня війни, і коли закінчились ті агресивні речі, які були в Києві, прийшло розуміння, що треба щось робити, і ми придумали зайнятися пекарнею. Ми знайшли чудову локацію, тут була дуже добра пекарня в свій час, називалася вона «Фарфор». Ми знаємо її історію, успішні люди, цікаві люди, і з одної сторони є плюс, що це було все круто, а з другої треба дійти до того рівня, бо люди тут привикли до того сервісу. І наша задача в тому бізнесі не бути нижче тої планки, яку поставив свій час тут «Фарфор», по-іншому ніяк неможливо. Тут трошки треба, ну, це стояло без справи, тому тут треба, о, водичка пішла. Дивись, який тут захар появився. Нас трохи так підтопило. Слухай, вона йде чи ні? Ну, чи стоїть? Мабуть, йде. Блін, добре, що ми зайшли. Треба терміново буде зателефонувати зараз і піднімати це питання, щоб закривати. Наша фішка в тому, що ми, напевно, будемо розраховувати більше на якість, на якісь смакові цікаві речі, чим на масовість. Тому що пекар наш Марк, він такий, він фанат, він любить дуже щось таке цікаве робити. І під час активних дій військових, які були в Києві, його хліб дуже цінився. Він просто дуже смачний. Да, він спасав людям, давав настрій. Маємо кавомашину. Що то за кавомашина, як вона працює, ми ще не знаємо. Єдине, що ми знаємо, вона була чорна, зараз вона елегантна. Що там всередині? Питання. Ну, я думаю, вона дуже гарна. Будемо мати надію. Давай будемо говорити так. Я з повагою ставлюся до хліба, ну, ніяких баранок. Бо москалі. Ну, ніяких баранок. Я галичанин, я баранки. І тепер в нас стоїть питання, яке? Де ми візьмемо гроші на цю хрінь? Кошти на це все. Є час розкидати камні, а є час збирати камні. Це той випадок. Будемо збирати. Десь воно звідси відвалилося. По-моєму, я випадково вже почав працювати. Так. Ну, більш-менш чисто, нормально. Світло є. Як вона виключається? По-моєму, я вже почав платити комуналку. Олексій! Олексій! Самий запланований кадр. Може, ми тут зробимо двері, може, то так і потрібно було. Або екшен. У нас вже є трохи екшену. Далі буде. Ти слідкуйте! Льоша! Я що щось тут ламає. Ну, щось потихеньку міняється. Ми маємо надію, все буде круто. Працюємо над робочою групою, робимо тут злив, пофарбували вхід, будемо класти плитку. На кухні ми відмили техніку всю, зробили дошку для технологічних карт, для рецептів, зробили сантехніку, електрику. От залишилося ще трохи прибрати і будемо робити смачну випічку. У залі у нас практично все готово, пофарбували стіни, двері, залишилося прибрати, зробили кавомашину.
Тепер в нас буде гарна кава. Будемо заказувати барну стійку, ставити її сюди. От, і все, як би, все приміщення готове у нас для відвідування клієнтів. Так сталося, що в перші дні війни ми, крім патруля, які тут на П'ятерці на Оболоні був, займалися ще волонтерством, ну, всі займалися волонтерством. Звернулися до нас з проханням один з пекарів, який працював тут в одній з кав'ярень, був волонтерський центр, що в нього зламалась машина, і в мене виникла думка, куди перше йти за допомогою. Ну, ДСНС, 25-та частина, яка у нас на районі, легендарна частина. І ми звернулися, просто прийшли до командира частини, представилися, попросили допомоги, тому що нічого не працювали, а на цій машині возився хліб, робилися ці справи. Хлопці нам допомогли, вони повністю відремонтували машину, і родини хлопців знаходилися в казармі, так? Ну, тоді родини всі з дітьми, з дружинами, вони сиділи тут в казармі. І виникла така ідея, що якщо ми будемо привозити їм щодня гарячий хліб, це буде, ну, якесь таке тепло, радість, і ми знаємо, що коли горе, це треба ділитися хлібом, допомагати хлібом. Хліб – це символ. В дитинстві всі ми їли хліб. Тому що хліб з маслом та з цукром, хліб з маслом та сиром, якщо він є, хліб з маслом або з ковбасою якоюсь. Це дуже смачно, це завжди взяв та побіг на вулицю гуляти. В своєму дорослому житті хліб я їм мало. Але ж дуже люблю його випікати. Ми можемо завтра спробувати першу продукцію понести? Нам такі самі мусять приїхати, так? Да? Отакі. Це такий хліб, як я пік, коли була війна. Він був смачний. Що, відкриття буде? Та зрозуміло, що буде відкриття. Яке воно буде, ми ще не знаємо. Зверху сили мусять нам сказати, чи то буде так, чи то буде по-іншому. Відкриття не основне. Основне, щоб був смачний хліб. І основне, щоб людям подобалася атмосфера. Ой, це як мистецтво. Коли ти береш муку, воду, сіль, все це змішуєш, і з тіста, яке не має ніякого смаку, яке, в принципі, їсти не дуже смачно і приємно, і з цього тіста виходить щось таке чудове, чародійство, утворюється щось таке їстівне, смачне, запашне, м'яке, це захоплює. Приносять якісь позитивні емоції. Взагалі нема нормальних прихваток. Каркас добрий. Думаю, що конвектомат пече з більшою температурою, ніж показує. А коли те, що ти випік, їдять твої близькі люди з довольними мармизами, чавкають, плямкають і хвалять, яке смачне, це приносить таке задоволення емоційне. Хочеться жити, хочеться любити. Ось така скоринка, м'якіш волокнистий такий. На смак їсти можна. Коли звучить тривога, люди з будинку спускаються до нас в пекарню, тому що ми знаходимося в підвальному приміщенні, і тут вони знаходяться або в нас в пекарні, або десь тут, якщо там нема місця. І в нас виникла ідея в тому, що треба поставити тут їм лавки з палетів, щоб люди могли собі більш-менш спокійніше не зі своїми стільцями спускатися. Ми хочемо тут, щоб створити таке місце, щоб люди могли тут десь присісти і зробити їм, може, кави, може, якісь смаколики, щоб психологічно їх заспокоїти. І дякуючи вашому проєкту, ми знаємо, що в нас на 100% це вийде, тому що якщо ми не витягнемо, то ви нам допоможете. Правда? Коли ми прийняли рішення відкрити пекарню благодійну, стало питання, за які кошти.
І тут держава через Дію почала давати мікрогранти. Я ніколи все якось до того ставився скептично, тому що, знаєш, щоб виграти грант, це досить така складна була штука до війни. Але ми подалися на цей грант і ми його виграли. Якби не держава, ну зрозуміло би, ми, можливо, не стартанули. Потихеньку рухаємося, потрохи рухаємося, так? Бо потихеньку таке. Як казав Олексій, було побілено, відремонтовано. І він казав про стійку, появилася ця стійка за допомогою НАТО, якщо можна її показати. Я вам розкажу цікаву історію, як появилася ця стійка. Ми ще тоді не виграли допомогу від Дії, від держави, і в нас дуже гостро стояло питання з коштами. І НАТО на бартер покрасила шалену якусь кількість, а дуже великі ворота, які мали дуже великі. Ну, це було скільки метрів, Ната? 46 квадратних метрів Натуся покрасила своїми руцями і на бартер нам хлопці зробили цю стійку. Так що оце все, це все Ната. Доброго всім дня. Ми наразі відкрились в тестовому режимі. Намагаємося випікати хліб, також намагаємося випікати багато кондитерських виробів, експериментуємо. Випікаємо круасани, мафіни, більше за все пиріжки. Але ж приходять діти, вони люблять желе різного кольору, люблять мафіни з шоколадом, з вишнею. Коли ми разом, ми сильніші. І зараз українці показують про це, що ніхто нас не переможе, тому що ми всі зібрані. Ми всі розуміємо, що зі злом боротися можна тільки гуртом. Є певні клопоти, пропадає світло. Ну, це не ті клопоти великі, які зараз є. Про це навіть смішно говорити. Ми це все переможемо однозначно, поборемо. Коли світла немає, ми також працюємо. Ми зробили таку тестову таку лампу, повісили. У нас є акумулятор, який ми зараз вімкнемо. Є плюс. Це є мінус. Зараз має появитися світло. Так ми працюємо без світла. Є діодна лампа та акумулятор від автомобіля. Є ручка, бумажка і калькулятор. Все почалося з розбитого скла. Скло стоїть, вже є в нас початок якоїсь продукції. За допомогою тих прекрасних людей, з ким ми зараз це разом піднімаємо. Але наразі ми працюємо в тестовому режимі. Ми хочемо створити цей продукт, який мусить бути як власне для цього місця, і цей продукт мусить говорити про це все, що ми тримаємо в себе в голові. Наразі так. Партнер проекту Knauf.